Ранок у великому місті вітає усіх, хто не спить у 6:30 і розпочинає новий день разом з телеканалом ICTV. Ми починаємо. Ніно, ви бачили, ні? Ну, до речі, так, вітаємо, це «Ранок у великому місті», Сергію. Що відбулося? Я вас залишив на два тижні. Паш, де поки де тебе стара не, студія? Поки в мене тебе тут задачка була. Тут ми її знайшли, все нормально. Новий рік, нова студія, і Паша просто вперше сьогодні в новому році в студії «Ранку у великому місті». Він трохи в шоці, але нічого, я думаю, що він згодом звикне. Ну, а ми традиційно розпочинаємо ранок з огляду найрезонансніших подій, що сколихнули Україну та світ. Зокрема, у гучний скандал потрапило детективне агентство у Києві. Що ж накоїли детективи, розкажемо просто зараз. Таємно проживав на Горищі, а потім вбив. Жахливий напад стався на Харківщині. До помешкання пенсіонера проник зловмисник і кілька днів жив на Горищі. Коли злодій зрозумів, що дідусь отримав пенсію, то знеструмив будинок. За допомогою ліхтарика у темряві знайшов 50 гривень, годинник та телефон. Тоді його помітив власник і вдарив незнайомця палицею. Той у відповідь відлупцював чоловіка та забрав ще 800 гривень. Постраждалий від отриманих травм помер, повідомляє поліція. Зловмисника затримали правоохоронці. Вкрадені гроші він вже витратив, а телефон загубив. У Києві детективне агентство продавало інформацію з закритих баз даних. Організував бізнес екс-співробітник Нацполіції. Серед зловмисників були чинні та колишні працівники правоохоронних і контролюючих органів. Вони не лише продавали інформацію, а й зламували електронні пошти та месенджери. Вартість послуг становила до 2000 доларів. Діяльність детективного агентства припинили, повідомляє СБУ. На Харківщині чоловік винайняв житло, щоб обікрасти його. Власник помешкання після того, як не отримав плату за оренду, вирішив піти й перевірити будинок. В оселі орендаря вже не було, а разом з ним зникли чавунні, батареї та ванна. Потерпілий звернувся до поліції. Як виявилось, орендар вже був кілька разів засуджений і житло він винайняв задля крадіжки. Викрадений вже встиг продати, повідомляє поліція. Рецидивіста викрили, його можуть посадити ще на 5 років. Зухвале пограбування на автозаправній станції на Київщині. До АЗС вдерся зловмисник, відштовхнув працівницю та забрав з каси 33 тисячі гривень, повідомляє поліція. Тоді зник на таксі у невідомому напрямку. Авто з грабіжником розшукали правоохоронці та затримали зловмисника. За ангелів прийняв патрульних чоловік у Києві. Той через проблеми в особистому житті вистрибнув з 5-го поверху. До постраждалого підбігли патрульні і з'ясували, що той живий і у свідомості. А чоловік запитав у них, чи вони ангели, повідомляє поліція. Правоохоронці ж надали чоловіку першу допомогу та підтримували його розмовами до приїзду медиків. Паром з пасажирами на борту застряг між льодом у Росії. Температура повітря при цьому була 29 градусів нижче нуля. До берега залишалось всього 200 метрів, але зрушити паром самостійно не міг. На допомогу прийшов буксир, який приблизно годину ламав лід навколо. Люди не постраждали. Як повідомляє телеграм-канал Меш, інцидент міг статись, бо пасажирів перевозили, не дотримуючись правил безпеки. Проміняв держтаємницю на голі фото. В Індії військовий видавав пакистанським спецслужбам дані про пересування індійської армії. Розвідка спілкувалась з ним в соцмережах від імені дівчат, які ділились своїми оголеними фото, а натомість випрошували секретні дані. Щоб отримати побільше еротичних знімків, військовий видавав все більше інформації, повідомляє India Today. Чоловіка заарештували. Помста колишній. Працівник Ізраїльського міністерства охорони здоров'я 4 рази змушував свою колишню дівчину відбувати самоізоляцію. Він відправляв їй смс, нібито та контактувала з хворим на коронавірус. У МОЗі запідозрили неладне. Зловживання колишнього розслідує поліція, повідомляє Jerusalem Post.
Друзі, неочікувані морози, вони дійшли Києва, і я вам відверто скажу, що для мене сьогодні особисто вранці було головне завдання – це завести машину, тому що були певні сумніви щодо дизельного двигуна. Але, тим не менш, погода вносить свої корективи не лише в тому, чи дістанетесь ви роботи, але й в тому, що відбувається на автошляхах. Ось, наприклад, в Україні за минулу добу сталося понад 1200 аварій. Львів, Волині, Рівне, Житомирське, Тернопільське, Хмельницьке, Київська область та місто Київ. Все через сніг. І у поліції закликають бути дуже уважними, дуже обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. І я вам відверто від себе скажу, сьогодні краще прокидатися трохи раніше, виходити з дому трохи раніше, адже зрозуміло, що будуть затори на дорогах у великих містах та не у дуже великих містах, тим не менш затори таки будуть. Ну, а продовжуючи тему, що ж трапилось на автошляхах, розкажемо, як у ДТП на Рівненщині загинуло одразу двоє братів, а також чому із сумської маршрутки спочатку вигнали, а потім ще й побили пасажира. Все це дивіться просто зараз. Трагедія на Рівненщині. В моторошній автотрощі загинули двоє братів. За кермом Ауді був один із них. Їхав занадто швидко, не врахував дорожньої ситуації та наїхав на металевий відбійник. Його тіло з салону деблокували рятувальники. Братові водія надали допомогу на місці події, але врятувати його не вдалося. Ще дві пасажирки, які також були в салоні Ауді, постраждали. Їх госпіталізували, повідомляють у поліції. Трагічно закінчилася автотроща на трасі Київ-Одеса. Водій Hyundai, не впоравшись з керуванням, вилетів на зустрічку та втаранився у вантажівку ДАФ. Кермувальник легковика загинув. Постраждала пасажирка. Її з травмами доставили до лікарні, повідомляє обласна поліція. Обставини трагічної автотрощі з'ясовують правоохоронці. Справжній переполох влаштували в одній з маршруток у Сумах. До салону увійшов нетверезий чоловік, налякав дитину та ще й не заплатив за проїзд. Порушника вигнали з маршрутки. Але на цьому все не закінчилось. Як повідомляє видання «Суми Today», після цього нетверезого чоловіка побили, кинули на землю, змушуючи все ж розплатитись за проїзд у маршрутці. Через заметіль мешканці одного з районів Херсонщини ледь не залишились без хліба. Водій, який його розвозив, вирішив поїхати степовою дорогою через складну ситуацію на автошляхах. Але авто застрягло в ямі з багнюки та снігу. Самостійно водій вибратись не міг і пішов пішки в село по допомогу. Тим часом люди, що чекали на хліб, повідомили правоохоронцям про те, що водія немає. Ті вирушили на пошуки і знайшли покинуту машину з хлібом. Вони дочекались водія. Той прийшов не сам. Йому на допомогу вирушив кермувальник трактора. Машину з пастки таки витягнули, повідомляють у поліції. Друзі, будьте особливо обережні за кермом під час ожеледиці. У Мукачеві зіткнулись бензовоз та Тойота. Водій позашляховика не врахував дорожньої ситуації. Внаслідок потужного удару він злетів з дороги. За даними видання Мукачево.нет, двох людей з Тойоти госпіталізували. Сам позашляховик розтрощений. На Полтавщині 16-річний хлопець потрапив в аварію на Міцубіші, який саме розшукували правоохоронці. Неповнолітній влетів у відбійник та електроопору. Хлопця з травмами госпіталізували. Міцубіші розтрощений. Як повідомляють у поліції, про зникнення авто напередодні повідомив його власник. Викрадену на Волині автівку знайшли у полі згорілою. Власник «Форду» через технічні несправності залишив свій автомобіль у селі Струмівка. Коли ж повернувся, то транспортного засобу на місці вже не було, повідомляє поліція. Як виявилось, відсутністю водія скористались двоє чоловіків і викрали автівку. Але чому вона вигоріла, не повідомляють. Дивовижна знахідка. У США чоловік випадково знайшов свій «Шевроле», який викрали 17 років тому. Один з його друзів попросив оцінити перед покупкою автомобіль. Коли чоловік приїхав, то помітив у кутку гаража іншу автівку, неохайно пофарбовану у зелений колір, повідомляє видання The Drive. У перефарбованій автівці він впізнав свою «Шевроле» та повідомив поліцію. Як виявилось, за 17 років його автівка змінювала власників 4 рази.
Друзі, нагадуємо вам про можливість надсилати нам листи, ну, наприклад, на мою поштову адресу на Укрнет. Ви зараз її бачите на своїх екранах. pavel.rana.ictv@ukrnet. Ми будемо чекати. Друзі, ви побачили у платіжці за газ меншу суму. Не поспішайте радіти. Чому? Дізнаєтесь вже зовсім скоро, одразу після реклами та фактів, тому обов'язково дочекайтеся. Так, друзі, будемо обов'язково вам розповідати, зокрема, і про платіжки на газ, але не тільки зазирнати у майбутнє, головна мета нашої програми, але також згадувати якісь визначні події цікаві у минулому. Факти. Ви знаєте, я завжди цікавився темою шпигунів, мені це було близько, і ось хочеться поговорити про Сіднея Рейлі, це один із найвизначніших шпигунів в історії британської розвідки. Вважається, що саме він міг і стати прототипом славнозвісного агента 007 Джеймса Бонда. Він проводив різні більшовицькі операції, навіть після однієї з таких його заочно засудили до страти, і чекісти оголосили за ним полювання. Ким насправді був Сідней Рейлі і що його пов'язує з Україною, дізнаємось просто зараз. «1917 рік. Владу в Росії шляхом кривавого перевороту в Петрограді захоплюють більшовики. Будь-якою ціною ця гидота, що народилась в Росії, повинна бути знищена. Агент британської розвідки Сідней Рейлі найбільше в житті ненавидів більшовиків. Боротьбі з ними він, власне, і присвятив увесь свій шпигунський шлях. Рейлі називав червоних не інакше, як раковою пухлиною, що вражає основи цивілізації. Він вважав себе людиною, яка здатна змінити, там, якщо не хід історії, то щось зробити дуже велике. І в нього була така мрія, да? Мабуть, це була, все-таки, мабуть, це була мрія, якийсь навіть такий фантом, да? Що він зможе змінити щось от в історії Росії, да? Що він зможе там врятувати країну від більшовицької влади. Сідней Рейлі – фігура вельми туманна. Це такий авантюрист, який творив легенду про себе. Оце, до речі, може, мабуть, ще унікально. Одесити взагалі люблять легенди про власних себе створювати. Але навіть на цьому фоні Сідней Рейлі – це якась неймовірна постать. Точно відомо, що Рейлі діяв на території Росії та України в першій чверті ХХ століття, причому діяв авантюрно і ризиковано, часто опиняючись на грані життя і смерті. Аби здобути цінні розвіддані, агент Рейлі навіть заходив у Кремль через парадний вхід, пред'являючи фейкове посвідчення чекіста на ім'я Сідней Рейлінський. Він був професіоналом, але який ставив надзавдання. Завдання, які навіть не пропонувала розвідка, надзавдання. Тобто він бачив своє місце в історії. На відміну від таких утаємничених шпігунів, там, розвідників, він ще додавав до своєї розвідницької діяльності такий одеський авантюрний пригодницький присмак. Зірка шпигунства ХХ століття Сідней Рейлі – одеський єврей. Його справжнє ім'я – Соломон Розенблюм. До того, як стати агентом МІ-6, Соломон Розенблюм жив у місті на березі Чорного моря, вчився в гімназії і, схоже, проявляв якусь громадсько-політичну активність. Наприкінці 19 століття в Одесі юного Розенблюма затримала російська царська охранка під час студентського бунту. Деталі цієї історії достеменно невідомі, проте невдовзі Соломон виходить на волю і дізнається правду, що його батько не рідний. Що він же байстрюк. Варто розуміти, що таке байстрюк у царській Росії. Це просто людина другорядна. Моральна травма, а також інтерес царських каральних органів штовхають Розенблюма на крок, який визначить усе його подальше життя. У віці 18 чи 19 років він покидає Одесу, скитається світом, зваблює заміжніх жінок, грає в карти шулерським способом, заволодіває значними грошовими сумами, аж поки не опиняється в лондонському сіті.
За даними Ендрю Кука, британського дослідника біографії Розенблюма Рейлі, до спецслужби Соломона завербували нібито після викриття його фінансових махінацій. Та замість тюрми авантюристу з Одеси запропонували роботу. Хай там як, на службі Розенблюм, який добре знав Росію зсередини, одразу довів свою значимість. Зрештою, йому таки видали британський паспорт і нове ім'я, чого він дуже прагнув. Дійсно, Соломон Розенблюм, он же Сідней Рейлі, який по жінці отримав таке ім'я, він був міжнародною зіркою шпигунства, да, розвідки. На території Росії Рейлі діяв під різними легендами. Спершу як працівник посольства Великобританії в кінці 19 століття, потім його відряджають у російський порт Артур. Там Рейлі прикидається бізнесменом, який продає деревину для будівництва кораблів і торгує різним начинням для флоту. Це був 1904-й. На носі російсько-японська війна. Рейлі, втершись в довіру до російських адміралів, здобуває план оборони порт Артура і віддає, а за іншими даними, продає документи за круглу суму японцям. Вони атакують росіян і виграють. Після війни Росія і Японія взаємно послаблюють один одного з військової точки зору. Це в інтересах Великобританії, яка зберігає статус королеви морів. Після більшовицького перевороту шпигуна знову відряджають на територію Росії боротися з червоною загрозою. Це були ще й суто фінансові проблеми, бо коли більшовики забрали владу, вони оголосили, що вони нічого не винні за царськими угодами. А це були великі фінансові втрати, бо Великобританія, село Франція, вони тут мали великі інтереси, в Одесі в тому числі. У 1918-му після замаху на Леніна та невдалої спроби повалити червону владу, яку росіяни називають змовою послів, арештовують британського амбасадора Брюса Локарта, який разом із Рейлі планував і координував антибільшовицькі спецоперації. Сіднею Рейлі вдається уникнути найгіршого. Від неминучого розстрілу чекістами він тікає назад до Великобританії через територію Фінляндії і стає радником з питань Росії, тоді ще парламентаря, але в майбутньому одного з найвизначніших політиків ХХ століття – Вінстона Черчилля. Він спілкувався із Вінстоном Черчиллем, на минуточку, да, на той час. Вони бачили в большевізмі дуже таку небезпечну річ для світу. Для світу. І тут ми можемо сказати, що в нього були отут пророчіські якісь, да, думки. У Росії Сідней Рейлі засуджений до страти, і більшовики оголошують полювання за ним. У 1925-му в результаті чекістської спецоперації «Трест» Розенблюма заманили на територію Росії. Московські спецслужби створили фейкову антибільшовицьку організацію, яка декларувала плани знести червону владу. ЧК вирішила працювати з допомогою провокації. Спершу арештували напарника Рейлі Бориса Савінкова. Зрештою, клюнув і сам Розенблюм. Хто знає, що відбулось далі? Його могли катувати, щоб він видав британську агентурну мережу, а могли і вербувати в лави російської розвідки. І вони думали, напевно, його і перевербувати. Можливо, таке. Є такі припущення, да? Що перевербувати і направити вже в Європу. Але щось не сталося. Ми знаємо, що трагічний фінал був, і 99%, що ні він, ні Савінків, ні пішли на співпрацю. Смерть Соломона Розенблюма датована листопадом 1925 року. Його тіло таємно закопали на території Луб'янки, де донині розташовується головна будівля ФСБ КДБ. Сперечаються, як він закінчив життя. З однієї версії він викинувся з вікна в Луб'янці, за іншою його чекісти вбили. От як на мене, чисто суто психологічно, все мати покінчити життя самогубством. Тому що він не міг зміритися з тим, що його обдурили. Причому хто обдурив? Ті більшовики, які він, мабуть, все-таки дещо зневажав. За однією з версій, історія Рейлі дуже вразила британського письменника Яна Флемінга. Флемінг теж працював на британську контррозвідку, тож мав доступ до секретних архівів спецслужби. Вважається, що багато рис легендарного суперагента 007 Джеймса Бонда письменник запозичив з реальної біографії британського розвідника одесита Соломона Розенблюма. Якість гідна королів.
Друзі, це ранок. Ми продовжуємо. Напевно, ви чули цю новину про те, що газ для населення в Україні має подешевшати. Не поспішає радіти, Паш, тому що я от логічно думаю, якщо газ стане дешевший, то хто буде доплачувати різницю і чи вистачить взагалі дешевого газу для всіх? Я тобі відверто скажу, я не поспішаю радіти, тому що в мене є багато занепокоєнь з цього приводу. По-перше, у нас є зобов'язання перед МВФ, Міжнародним валютним фондом, щодо ринкових цін на газ. І по-друге, ця міра подешевшення газу для населення може взагалі вбити українську економіку. Ось у нас навіть є і новина, і сюжет. Сюжет, який зробила для нас Роксолана Влох. Тож давайте подивимось. Ціна на газ у платіжках таки буде меншою. Кілька днів урядовці ламали голову, як її знизити для побутових споживачів, тобто нас з вами. І придумали. На період карантину в Україні тариф на газ регулюватиме держава. За основу взяли найнижчу ринкову ціну на українській біржі – 6 гривень 99 копійок. Та насправді радіти не слід. Справді, фіксована ціна у платіжках цієї зими буде приємнішою для наших з вами гаманців. Але це боляче відіб'ється на українській економіці загалом, кажуть експерти. А відтак, у перспективі ми втратимо набагато більше, ніж заощадимо. Та давайте спершу взагалі розберемось, з чого ця тарифна епопея почалася. Цьому передувало кілька чинників. Перше, це те, що влітку ми перейшли фактично на відмову від покладення спеціальних обов'язків для постачання газу для населення на вільний ринок. І фактично населення повинно було сплачувати ринкову ціну. Якщо раніше в нас в межах кожної області був постачальник природного газу, який працював в режимі ПСО, і він за регульованою ціною постачав газ, який він отримував від Нафтогазу, від газовидобування, то тепер цей постачальник купує газ на вільному ринку і, виходячи із ціни цього газу, перепродає його кінцевому споживачу. Проблема у тому, що через прихід зими і холодів на європейському ринку зросла ціна на газ. Відповідно, ринкова ціна газу в Україні теж піднялася. Відтак мали зрости й цифри у наших платіжках. Але це лише частина проблеми. Саме головне, що не зробила Україна на цьому путі, не вивела самого крупного добытчика или самую крупную добычную компанию Украины на свободный рынок продаж. Это компания «Укргаздобыча», которая является дочерней компанией и входит в группу «Нафтогаз» и полностью обеспечивает ресурсную базу НАК «Нафтогаза» для поставок газа, в том числе населению. В открытом варианте рынка, то есть все добытчики газа, то есть включая тех, которые относятся к категории государственных, негосударственных, дочерних структур Нафтогаза и недочерних, должны продавать свой газ на открытом рынке. И тогда на внутреннем рынке Украины возникает конкурентная модель, которая может не только приводить к повышению цен газа, но и к их снижению. Але як вирішити проблему з тарифами на газ? Експерти кажуть, є два варіанти. Перший – оптимальний для України – продовжувати рухатись ринковим шляхом. Відпустити ресурс «Укргазвидобування» там половину чи 75% на вільний ринок, щоб інші постачальники одразу отримували цей дешевший газ і фактично мали можливість знизити ціну. Другий інструмент – це контроль за рівнем прибутковості діяльності постачальників. Тобто, чи немає там дохідності там 50%, наприклад? Чи не було якогось постачальника ситуації, коли він і справді купив газ влітку і заскладував його в підземних сховищах, а сьогодні його продає з величезною націнкою? І другий, який фактично вбиває у зародку ринок газу і яким вирішили рухатись українські урядовці – перейти на так зване ручне управління цінами. Щоправда, виправдовуються чиновники лише до кінця карантину. Крім того, маленький нюанс – ручне керування ринком газу не відповідає закону про ринок газу, який працює з 2015 року, і який передбачає поступовий перехід усіх споживачів в Україні на ринкову ціну. Адміністративне вмішательство приведе к ограничению цен,
таким образом будут выброшены из этого рынка все те независимые поставщики, которые начали пытаться формировать свои портфели. Экономические последствия здесь вообще как-то, то есть как бы покрыты мраком, и об этом почему-то на высоком правительственном уровне предпочитают не говорить о том, какие разрушительные последствия будут для этого сегмента. А тепер повернімось туди, звідки почали. Чим призначена урядом ціна у 6 гривень 99 копійок за кубометр газу в наших платіжках, може нам же й аукнутись. Ну, по-перше, скасування регулювання ціни газу для побутових споживачів було вимогою наших західних партнерів. І Україна взяла на себе таке зобов'язання, зокрема, і через кредитування з боку Міжнародного валютного фонду. Тобто вже чергова зірвана обіцянка і вкотре підірвана довіра західних партнерів. А інша проблема – це те, що буде відбуватися з ринком газу. Фактично, приватні постачальники, вони зобов'язані постачати по ціні не вище 6,99, але у них не буде достатньої об'єму газу, щоб постачати усім своїм клієнтам потрібні обсяги газу за цією ціною. Тобто вони або змушені будуть працювати у збиток, або вони будуть змушені відмовитися від споживача. Існує загроза того, що в нас появиться один великий постачальник на всю країну, який сконцентрує в себе ринкову владу. Так? Це буде «Нафтогаз». Експерти кажуть, боротися потрібно якраз з цією монополією, яка виникне, а не з вільним ринком газу. І зрештою, ціни на газ для населення нижчі ринкових означають, що за них все одно хтось платить. Тобто возрадується наш монополіст НАК «Нафтогаз», який опять нужен. Монополіст, він завжди підкручує ціну постепенно. Да? Тобто він, як говориться, варить цыпленка, да, то есть как бы по чуть-чуть, да, то есть он опускает его в теплую воду, а потом начинает, то есть как бы добавлять огня под кастрюлей, да, то есть как бы цыпленок сначала чувствует себя хорошо, я имею в виду население, а дальше цена, то есть пойдет вверх, то есть и это будет неотвратимо. Или же, то есть как бы второй вариант, будет убиваться отечественная добыча. То що ми маємо в результаті? Приємність для пересічних українців із сумними наслідками. Створення кризи у сфері газопостачання, фактично знищення новоствореного ринку газу, потенційно зростаючі ціни у платіжках і чергове погіршення відносин із західними партнерами. Перша ознака аристократичності – це вишуканий смак. Паш, ти чув колись, що чай у молоко, молоко у чай, точніше, треба додавати аж наприкінці, у самому кінці? Я тобі відверто скажу, я зазвичай п'ю чай без молока, не додаю молоко в чай, тому я навіть ніколи не замислювався над тим, а чому? Якщо ти не знаєш, чому я тобі зараз розкажу, справа в тому, що від окропу неякісний фарфор може тріскати, і коли люди додають спочатку окріп, а потім вже доливають молоко, вони таким чином показують, що фарфор якісний. Друзі, чи чули ви про те, що 80% працівників компаній, 80% інформації працівників компаній, вони дізнаються, коли п'ють чай, такий собі соціальний напій. Дивись, чай є, факт є, ти готуй, що цікаво мені розкажеш, поки люди дивитимуться факти. Друзі, вітаємо. Вже 20 січня Дональд Трамп залишить Білий Дім. Але що він залишить світові у спадок? В мене є певні думки з цього приводу, тож давайте подивимось. «2021 год не обязательно подарит нам будущее. Он вполне может принести нам прошлое». Главный итог ушедшего года – это поражение Дональда Трампа. Многие ждут, что после инаугурации Джо Байдена Америка снова станет похожа на саму себя. Что она вновь будет флагманом свободного мира, который поддерживает союзников и укрощает диктатуры. Но в том и штука, что Трамп уйдет, а трампизм может остаться.
Нужно понимать, что 20 век человечество прожило в повестке революции. Ее лозунг укладывался в формулу «сегодня – это несовершенное завтра». Смягчались нравы, рождались дискуссии, отменялись запреты. Люди привыкали к мысли, что завтрашний день будет лучше вчерашнего. И это был стимул смотреть в будущее с надеждой. Одно десятилетие в 20 веке вмещало в себя больше перемен, чем несколько столетий в Средневековье. Барака Обаму от Мартина Лютера Кинга отделяет всего 46 лет. И те, кто застал инаугурацию первого, помнят убийство второго. Все последнее столетие время стирало ластиком отрасли и профессии, отменяло социальные архитектуры и традиции, требовало от каждого бежать со всех ног, только чтобы оставаться на месте. До определенной поры это всех устраивало, а затем люди устали. Оказалось, что завтрашний день способен быть безжалостным, что он выдавливает на обочину тех, кто за ним не поспевает, что он требует от людей слишком высокой пластичности и адаптивности. И в этот момент на арену стала выходить повестка контрреволюции. Ее идея была проста – сегодня – это испорченное вчера. Этой идеей начинали торговать политики в самых разных странах. Сперва робко, затем все увереннее. Путин в России, Качинский в Польше, Орбан в Венгрии. А 4 года назад победа Дональда Трампа стала доказательством, что речь не идет о региональном феномене. Его лозунг «Make America Great Again» убеждал в том, что поиск золотого века в собственном прошлом становится популярным даже в самых развитых странах. И вот теперь Трамп проиграл. Но финальный счет его поражения вовсе не выглядит разгромным. Его хотели оставить в президентском кресле десятки миллионов американцев. И явно рано говорить о том, что поражение 45-го президента США означает капитуляцию его наследия. Торговля ностальгией, бегство от перемен, идеализация прошлого. Все это пользуется спросом по обе стороны Атлантики и, вероятно, будет оставаться популярным и дальше, по мере того, как технологии обнуляют институты, нормы меняются в течение одного поколения, а целые профессии исчезают с рынка труда. Торговцы прошлым дарят своей пастве индульгенцию, оправдывают ее нежелание меняться, продают ей идею, что они – наследники и носители правды. Эти политики дарят своим избирателям ощущение безгрешности и обиды. Быть может, самые сильные наркотики из существующих. И эта схватка будущего и прошлого не закончилась. Напротив, она только лишь началась. И от того, кто именно победит, будет зависеть судьба Украины. Да, у нашей страны нет своего образа идеального прошлого. Наше прошлое в 20 веке состояло из крови и пота. Украина была в колониальном статусе, и это явно не то, что хотелось бы тащить за собой в 21 век. Но проблема в том, что в прошлом продолжают искать свой золотой век наши соседи. Причем не только по восточную сторону границы, но и по западную. Проблема в том, что в их образе идеального прошлого не всегда было место для нашей страны, потому что в те времена украинские земли входили в состав их государств. И чем больше политики в соседних странах говорят о великом минувшем, тем неспокойнее становится. И если ностальгия станет новой геополитической нормой, то под угрозой может оказаться украинское будущее. Це традиційний сніданок та ранок у великому місті. Друзі, нові мутації коронавірусу стійкі до вакцин. Чому віруси взагалі мутують і чому вакцинуватися все ж потрібно? Розповість наш провідний аналітик Костянтин Ігнатчук у своїй авторській рубриці «Ото таке». Британський варіант коронавірусу має 17 характерних мутацій. Фахівці виділяють такі нові властивості. Вірус швидко витісняє інші штами. Вірус краще проникає у клітини, а відтак легше поширюється від людини до людини. А також, ймовірно, він може бути стійкішим до вакцин. За словами прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона, британський штам може бути на 70% заразнішим. І справді, нині в Лондоні з кожних 10 хворих на COVID-19 6 мають британський штам.
Цей варіант коронавірусу вже зафіксували у Нідерландах, Італії, Данії та Австралії. На жаль, судячи з усього, в Україні він теж вже є. На це вказують дані аналізів українських заробітчан, які повернулися з Європи. Але ж з курсу біології ми знаємо, що віруси надзвичайно примітивні. Вони навіть простіші за бактерії. То як вони знають, яким чином їм мутувати, щоб ставати заразнішими, небезпечнішими та підступнішими? Справді, віруси доволі примітивні. Вчені навіть не можуть дійти згоди чи вважати віруси окремою формою життя. Однак вони мають свій генетичний код, який несуть молекули ДНК чи РНК, та можуть відтворювати самі себе у захоплених клітинах живого організму. І насправді, вірус не має ніякої свідомості чи підступного плану, як стати небезпечніше. Просто через свою примітивну структуру віруси легко мутують. Кожний вірус мутує у мільйони комбінацій, а інфіковані носії, наприклад, люди, їх поширюють і заражають модифікованими частками інших. Ті мутації, які призводять до ослаблення вірусу чи роблять його легкою здобиччю імунної системи організму, не виживають і не поширюються далі. З надмірно небезпечними штамами відбувається протилежна річ. Вони надто легко і швидко вбивають носія вірусу, і той не встигає його достатньо поширити. Відтак, найуспішніші модифікації вірусу ті, які максимально заразні, але не вбивають організм хазяїна. Хорошим прикладом цьому є пандемія іспанки на початку ХХ століття. Цей штам грипу за кілька років убив від 17 до 50 мільйонів людей по всьому світу, але врешті виродився у звичайну застуду. Але якщо у ході мутацій віруси стають менш небезпечними, то чому б і коронавірусу не дати спокійно поширюватись? Справа в тому, що коронавірус SARS-CoV-2 по-своєму унікальний. У ньому поєдналися одночасно кілька небезпечних властивостей. По-перше, коронавірус має доволі довгий інкубаційний період, що сприяє його поширенню. По-друге, чимало людей переносять його безсимптомно і навіть не здогадуються, що є носіями, у той час як для інших він може бути смертельним. По-третє, коронавірус, на відміну від звичних респіраторних вірусів, діє не тільки на дихальні шляхи. Він може проникати у клітини по всьому організму. Саме тому симптоми COVID-19 настільки різні. Саме тому коронавірус б'є по найуразливішим місцям хворого, провокуючи загострення хронічних хвороб. Робиться коронавірус протягом днів і тижнів. І навіть якщо пацієнт помирає, він встигає заразити інших. Відтак, природний механізм, який відсіює найнебезпечніші штами вірусу, не діє. Гідна королів. Друзі, я вам відверто скажу, наступна тема для мене особисто дуже актуальною є, тому що я вже перехворів на коронавірус. А тут йдеться про наслідки хвороби. Це слабкість, кашель, головний біль, тривожність, проблеми зі сном. І як, по-перше, все це подолати, про все це буду розповідати зараз Ксенія Богуславська. Отримати негативний тест на коронавірус не означає позбутися SARS-CoV-2 назавжди. Зараз вчені усього світу прикладають чимало зусиль, щоб вивчити хворобу і подолати пандемію. Але зрозуміло одне – ми ще довго будемо страждати від її наслідків. Після ураження організму вірусом у пацієнтів проявляються симптоми, яких раніше не було. Зокрема, з погіршенням пам'яті і не тільки стикнувся Майкл Ріган з Нью-Йорка. Чоловіку 50, і він переніс ковід у травні, але через пару місяців у нього було складнене дихання, судороги, запаморочення та кашель з кров'ю. Навіть зараз до нього не повернулися відчуття смаку і запаху. У коментарі міжнародному мовнику «Голос Америки» Майкл розказав, що часто відчуває фантомний запах диму, а їжа йому на смак як сир з пліснявою. У Сполучених Штатах Америки довготривалі симптоми коронавірусу називають в перекладі українською ковід-дальнобійником. У Великобританії таку реакцію організму офіційно визнали хворобою – лонг-ковід.
Ми ще недостатньо знаємо про постковідний синдром, про ці стани і симптоми, які залишаються після перенесеного ковіду. Але наука і кількість людей, які перехворіли, настільки швидко збільшується, що з кожним днем, і це правда, ми вже маємо більше досвіду і більше інформації. Науковці Лондонського королівського коледжу вважають, що кожен десятий пацієнт, який перехворів на коронавірус, може навіть через 3 тижні відчувати утруднене дихання, лихоманку, слабкість, підвищений пульс, безсоння, головний та м'язовий болі, проблеми з важливими органами. Від березня британці описують свої симптоми навіть після одужання у мобільному додатку. За цей час вдалося отримати дані про стан здоров'я понад 4 мільйонів британців. За ними продовжують стежити медики. Важливо зрозуміти, що подібний стан, який супроводжується слабкістю, серцебиттям, втратою або зменшенням працездатності, існує і після інших вірусних респіраторних захворювань. Але є одне але. Ковід вражає не тільки пневмоцити легень, але також практично клітини практично всіх органів і систем. Це і нирки, і внутрішня оболонка кишківника, і серце, і навіть і шкірні прояви, і печінка. Завдяки здатності віруса зв'язуватися з рецепторами на оболонці клітин і в них проникати. Складається враження, що ці імунні механізми уражень є більш значущі, ніж загибель клітин безпосередньо від віруса, який туди потрапив. Існує певна категорія пацієнтів з залишками дихальної недостатності після ковіду. Вони потребують легеневої дихальної реабілітації. Таку практику вже використовують у всьому світі. Вона необхідна і в Україні, наголошує Катерина Амосова. Ще один важливий момент. Постковідний синдром треба відрізняти від вторинних ускладнень. Бути дуже обережним, спілкуючись зі своїм лікарем. Можливо, вас турбує запальне захворювання серця – міокардит, але його не розпізнали одразу. Тому слідкуйте за пульсом та тиском, які допоможуть вашому сімейному лікарю зреагувати на захворювання. Бо існують пацієнти, які принесли коронавірус вдома, але їх турбує серцебиття, задишка, при фізичних навантаженнях чи у стані спокою. В результаті огляду виявляється, що у них немає залишкових уражень. Через деякий час у пацієнтів знижується тривожність і покращується самопочуття. Але у когось симптоми все рівно зберігаються. Такі пацієнти також потребують реабілітації та роботи з психологом. Як планують боротися з довготривалими симптомами ковіду в Україні, поки відповісти складно. Лікування специфічного самого постковідного синдрому, тобто ми говоримо, коли немає ускладнень, так, немає враження серця, легень, але оця втома, оце кашель, часте серцебиття, але немає додаткової хвороби, вторинної інфекції. На жаль, лікування, якщо ми говоримо про таблетки, про уколи, немає. Лікарі радять дотримуватися режиму сну та харчування, бути на свіжому повітрі, потроху відновлювати фізичну активність, вживати достатню кількість рідини, виключити куріння, алкоголь і навіть каву. Щоб не опинитися у пасті довготривалого ковіду, зменшить ризик зараження коронавірусною інфекцією. Правила прості і вже всім відомі, але все одно знаходяться інфантильні люди, які їх ігнорують. Дотримуйтеся дистанції, уникайте скупчення людей, мийте руки. У публічних місцях тримайте свої ніс і рот тільки під маскою. Знаєш, ось в мене після ковіду, наприклад, сталася якась халепа зі сном. Хоча я тобі відверто скажу, не зрозуміло, чи це внаслідок ковіду, чи це внаслідок того, що я вже 6 років поспіль ранкові ефіри веду. Паш, поки будуть факти, можеш трішки поспати. Далі факти, потім ми повернемось.
Друзі, продовжуємо ранок у великому місті. Ви знаєте, ще у 19 столітті Чарльз ІІ наказав у лондонському Тауері тримати 6 воронів, так би мовити, на вдачу. І за легендою, якщо цих воронів раптом не стане, то Лондон перестане існувати. І навіть зараз є спеціальна людина, яка за цими воронами доглядає. Уявляєш? Це собі міська пам'ятка, це сімейний символ. Друзі, а на жаль, в Україні такою міською пам'яткою стають дорожньо-транспортні пригоди. Лише минулого року, ось дивіться, трапилось понад 168 тисяч ДТП, в яких загинуло, на жаль, 3,5 тисячі людей. Майже 33 тисячі отримали травми різного ступеню тяжкості. А все через порушення дорожньо-транспортного правил пересування автошляхами, це перевищення швидкості, порушення правил проїзду пішохідних переходів, недотримання дистанції тощо. Ти знаєш, Паш, я от зараз навчаюсь в автошколі, і в кінці січня, можливо, навіть отримую права. І що мені б найменше хотілося, це потрапити на очі нашому автоблогеру Костянтину Андрійку, бо він на своєму каналі «Зупинилося» показує, власне, ось цих автохамів, всіх цих порушників і так далі. Давайте подивимось наступний сюжет разом. Все, відвернули. А ти у мене можеш тільки... Ти мене скидай! Бачиш, що по Києву робить? Вам зручно? Скажіть, будь ласка, стояти на велодоріжці. Вам зручно? Хто ви такі? Покажи. Я син лейтенанта Шмідта. Ну, і пішов, знаєш, на куди? На три веселих буки. А що робити велосипедисту? Що робити велосипедисту? А здесь є велосипедисти? А ви мені покажіть хоча б одного велосипедиста. Я здесь за три місяці цієї велосипедної дорожки не бачила ні одного велосипедиста. Наташа, це ханиги, які прийшли. Їм треба якусь передачу зробити. Ніхто з ними говорити не хоче. Вони всі пиляються к людям. Ну, що можна сказати? Вони себе ще створюють якогось журналіста. Нічого. А ви успішна людина? Да, дуже дуже. Я професор, доктор наук. Що тобі ще сказати? Опусти камеру. Сам. Опустив, опустив. Отверни її. Ну, відійди на цю, відійди. Так. Тепер і ти отверни. Все, відвернули. А ти у мене можеш тільки ас***. Це ви професор? Їжджаєте за тор? Так. Чому? Сказав, ніхто нічого не зробить. Мужикам 10-м відкривати слово. Якого х**а мене знімає? Чекайте. Подождіть, на якому основанні ви мене знімаєте? Ми знімаємо адміністративне правопорушення. Ви знімаєте то, які ви урубали. Хто вас сюди відправив? Хто? Покажіть мені цього урода. Хай їде. Заховайтесь. Ну, слухайте, ну ви їдете тротуаром. Ви що, смієтеся? Я ви що, ви... От я там дома живу, паркуюсь машину. Ви щойно їхали тротуаром. Ви правила дорожнього руху не знаєте? На перездачу. В дворі машину заїжджаєте. Ти тільки поїхав на місце стати. Ну, чого ти? Ви щойно проїхали тротуаром. Де ти віддало? Я на тротуар їжджу. Покажи мені на тротуар. Нас на відео знято. Що за люди? Ви знаєте, що таке їздити тротуаром? Таку територію в місто поміщаю, стоять. Ну, машину місце хочу стояти. Що ти мені цей самий рік? Ви що? Ви що, взагалі в адекваті? Ви звідси проїхали зустрічкою? А оттуда не їхав, що ти мені. От оттуда їхав. От сюди, тротуаром їхав. Написано, що сюди не можна їхати. Ну, що за в пункті правил 11.13. Немає знаків. Ну, чому немає знаків? Тому що на тротуар не треба знаки. Покажи знаки, вони лежать. На перездачу. Що ти повстаєш? Здайте права на перездачу. А ви який народ? А ви який народ? Який ви? Ви ж називаєте, що ми народ? Хто там ми? Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, через вас не можуть
проїхати інші транспортні. А хто вас? Хто вас сюди поставив? Хто вам? Пістолета, може, хтось? Чого ж не доставай, а? Скажіть, будь ласка, правильно стоїте? Ну, ви ось так стоїте. Через вас створюється затор. Ну, куди туди? Ну, покажіть, щоб я розумів, куди. Я зараз покажу. Я зараз покажу, спокійно. Побачу. Спокійно. Скажіть, будь ласка, ви добре стоїте? Добре. Я добре. А я бачу, що ви стоїте під знаком. Стоянка, зупинка заборонена. Ви створюєте... бачиш, скільки машин туди? От і туди. Куди туди? Тут знак де там. Так я бачу порушника. Слушай, ось тут. Слушай, не трой, в мене і так нерви. Нерви від чого? Від того, що ви порушуєте? Ви можете від'їхати? Ти будеш скутера? Тут ще. Тоді на ліпку. Спокійно, спокійно. Спокійно. Спокійно, спокійно. Усуньте своє правопорушення, ви під знаки стоїте. Правопорушення, усуньте спочатку. І все, дивіться, від'їдьте і все буде. Дивіться, ви створюєте іншим учасникам дорожнього руху. Я тобі устрою. Що саме? Побач. Та від'їдьте і все. Де прийшло? Ти бачиш, що по Києву робиться? Ти бачиш? Ну, завдяки кому? Завдяки кому це робиться? Друзі, от ви бачили, з чого все починалося, як тут було все запаковано. А тепер подивіться, будь ласка. Ми практично все розчистили. Тобто лишилося ще 3-4 порушника. І якби їх прибрати, все було би класно, було би краще. Може, до цих людей, я сподіваюся, дійде правила дорожнього руху, і вони наступного разу не будуть порушувати, чого я вам всім і бажаю. Працюємо в команді кожного дня для вас. Друзі, поки ми з вами відпочивали під час новорічних свят, кремлівські тролі не гаяли часу і найактивніше атакували Україну. Так, друзі, вони зараз атакують, по-перше, Україну, по-друге, західну демократію, а по-третє, західні вакцини навіть від коронавірусу. І більше подробиць має наша Альона Нестеренко. Від них вам не сховатися, навіть у власній квартирі. Вони настирливі, вміють маніпулювати, перекручувати факти та знають, як вивести вас із себе за лічені хвилини. Вони запевняють, ніби на Донбасі безчинствують українські карателі. Захід загниває, Україна на межі колапсу. Сполучені Штати готуються до розв'язання Третьої світової війни. Байден вкрав у Трампа перемогу. А після щеплення західною вакциною від коронавірусу у вас виросте третя рука. Здогадалися? Мова про інтернет-тролів та ботів. Ба більше, ви можете навіть не підозрювати, але цілком ймовірно вони є і серед ваших друзів у соцмережах. Якщо маєте звичку додавати всіх підряд, то хто такі інтернет-боти та тролі? Хто їм платить? Що робити, аби не потрапити на їхній гачок? І головне – як їх виявити та знешкодити. Прийнято вважати, що бот – спеціальна комп'ютерна програма, що виконує автоматично за заданими алгоритмами певні дії через ті ж інтерфейси, що і звичайний користувач. Їх часто використовують у політиці та бізнесі, аби створити ілюзію популярності певної людини, продукту чи викликати резонанс навколо конкретної теми. Часто вони досить примітивні та працюють, так би мовити, не стільки на якість, скільки на кількість коментарів. Тарів, репостів та лайків. І хоча межа між ботами і тролями потроху розмивається, тролі все-таки діють більш креативно. Це добре прокачані аккаунти, і вони можуть здійснювати дуже різний, дуже широкий спектр дій. Від того, що вони публікують і вкидають інформацію як умовні лідери громадської думки, або просто як нібито людина, яка постраждала в тій чи іншій ситуації. І так само ці ж аккаунти, вони можуть зав'язувати дискусію, вони можуть провокувати.
Та не будемо вдаватися у нюанси термінології. Головне, що мета і ботів, і тролів однакова – впливати на суспільну думку та маніпулювати людьми. Мотивація ж може дуже різнитися – від зриву виборів та усунення бізнес та політичних конкурентів і аж до кампанії з дискредитації цілої країни або конкурентів-розробників вакцин від COVID-19. І, звісно, виконувати брудну роботу, яка ще й забирає купу часу, мало хто погодився би задурно. Утримання ботоферм та армії тролів – задоволення не з дешевих. Залежить від кількості ботів, так, їх там якості в тому числі. Я, наскільки пам'ятаю, стартують подібні проекти від 10 тисяч доларів. Так? Є 20 тисяч, є 50 тисяч. І знов-таки це створення, а далі підтримка йде і залежатиме від активності витрати і на техніку, і на інтернет-канал, і на якісь засоби захисту. І щось такі операційні такі витрати на підтримку. До слова, свою роботу тролі можуть виконувати руками інших людей, навіть нас з вами, які не отримують гроші за поширення маніпуляційного контенту, бо щиро впевнені, що просто висловлюють власну думку. Йде фокусна робота на ті сегменти, які можуть власне на це відреагувати. От, наприклад, давайте візьмемо той же самий ковід і антиковід-дисидентство, антимасочники і так далі. Іде цілеспрямована робота з групами конспірологів, езотериків, там людей, які проти вакцинації і так далі. І всі вони витрачають купу свого часу на те, щоб власне зробити провокацію. І тільки тоді, коли їх власне потрібно якось перенаправити, вступає один чи два проплачених лідера громадської думки, які виконують роль тролі. Або це можуть бути навіть не проплачені, а просто блогери, які спеціалізуються на антиковідній тематиці. Тобто, наприклад, той же Остап Стахів. В нього регулярно йде поведінка троля. Ковід-залежні, в них є агресія, вони, уявіть собі, ці люди, які весь час злі, а ми усміхаємося. Вони ходять на морніку, а ми без. Ми радіємо життю, а вони бояться життя. Вони чекають прививки, а ми чекаємо хорошого, гарного життя. А як вирахувати інтернет-ботів і тролів? І випадково не стати з ними друзями у соцмережах? Фахівці радять уважно вивчати профілі кожного, хто стукається в друзі. Це мають бути фотографії людей, бажано там якісь сімейні, на відпочинку. Ну те, що звичайні люди виставляють. Тролі виставляють або автоматично згенеровані фотографії, або взагалі не фотографії. І, звісно, коли створений цей профайл, якщо він створений нещодавно, то велика вірогідність, що це тролі. Якщо він, ну, чи півроку, можливо, тому. Якщо це профайлу більше там кілька років, то напевно, що це не троль. Ну, з великою вірогідністю, тому що їх дуже часто видаляють. Крім того, зважайте на загальний тон постів акаунту. Якщо людина троль, вона, ймовірно, пише пости капслоком, використовує багато знаків оклику і завжди має радикальну позицію з будь-якого питання, кажуть експерти. Тролі дуже активні, але зауважте, коли вони виставляють публікації. Часто в один і той самий час. Припустимо, ви вирахували троля чи бота. Як же їм протистояти? Може, так би мовити, ловити на живця, додати в друзі і закидати викривальними та розсудливими коментарями. Експерти кажуть, це погана ідея. У суперечці з ботом чи тролем ви, ймовірніше за все, програєте. Наша взаємодія з цими допусами їх популяризує. Тому що наші друзі, які можуть бути менш інформаційно підготовлені, вони будуть так само бачити цю дискусію в себе в стрічці, і вони можуть до цього віднестися по-іншому. Якщо ми пишемо коментарі на умовній сторінці Шарія і хочемо його прихильників в коментарях переконати в зворотній позиції, то ми маємо розуміти, що наші коментарі можуть модеруватися, тобто видалятися. Ми, як правило, будемо відбиватися якимись раціональними аргументами, тобто переконувати, наводити якісь раціональні доводи і так далі, в той же час, як люди більш сприймають емоційні. Найкращий метод боротьби з інтернет-ботами та тролями – просто їх ігнорувати, кажуть експерти. Звісно, можна і навіть потрібно скаржитися адміністрації соцмереж у разі, якщо за всіма ознаками ви натрапите
натрапили на кібернайманців, або вони самі вас знайшли. Такі сторінки регулярно блокують і видаляють після перевірки. Утім, в еру гібридних війн, інформаційних атак та пропаганди це, якби прикро не було визнавати, більше нагадує боротьбу з вітряками. Великого міста. Дивлюсь цей ролик і розумію, що винагавили час, коли мене не було. Реклама, потім ми повернемось. Усім привіт, друзі! Це «Ранок у Великому місті». До речі, зустрів нещодавно цікаві факти про побутову хімію. Кажуть, що нібито шампуні за складом майже не відрізняються один від одного. Паш, кому як не тобі знати все про шампуні? Ти краще розкажи це моїй дружині. Там ванна кімната, це її, знаєш, таке маленьке царство, і там шампунів тільки видів 5. Я мовчу, скільки загалом там всяких баночок стоїть. Зрозумів. Тут безсила логіка. Так, друзі, я хочу вам розповісти трохи інше. Чи знали ви, що на емблемі фірми Hyundai там намальовані люди? Ну, тому що багато хто вважає, що насправді це англійська літера H. Але саме люди там є. І, друзі, саме цікавим брендам буде присвячений наш наступний сюжет. Тож, давайте подивимось. Безліч автівок з різноманітними емблемами люди бачать кожного дня на вулицях по всьому світу. Однак у знайомих нам логотипах часто є прихований сенс, що ховається в одних із найпопулярніших емблем автомобілів. Емблема Hyundai. Здавалося б, що незрозумілого. Буква H розміщена в овалі. Перша буква із назви автомобіля Hyundai. Ось і вся емблема. Та насправді вона має дуже глибокий таємний сенс. Виявляється, в овалі намальована не просто буква H, а в ній приховується силует двох людей, які тиснуть один одному руки. Вони уособлюють довірливі відносини між продавцем і покупцем. Та здається, якби корейська компанія не розкрила власне бачення логотипу, то ніхто б і не здогадався, що їх літера H не зовсім і літера. Емблема Toyota. У логотипі Toyota ховається назва компанії. Це найпопулярніша версія в інтернеті. Тобто назва в емблемі Toyota читається так, як в нашому гербі слово «воля». Мережею гуляють картинки із виділеними місцями, де можна побачити літеру «Т», де розташована «О» і ховається «А» та інші. Тож у символі дійсно можна прочитати назву компанії. Однак в офіційній історії емблеми про це не написано жодного слова. Найпопулярнішу версію прочитання логотипу знайшли самі клієнти. А от автовиробник закладав у знак компанії зовсім інший сенс. За його версією, два овали, які накладаються один на один, символізують два об'єднані серця – компанії та клієнта, що означає довірливі стосунки між продавцем та покупцем. Буква «Т», як перша літера назви компанії, теж там закладена. Ну і овал, в якому розташовуються фігури – означає навколишній світ. Хоч офіційна та інтернет-версії не збігаються, однак обидві мають підґрунтя і право на життя. Емблема Mercedes-Benz. Трикутна зірка. Такі асоціації викликає логотип автокомпанії Mercedes-Benz. Три промені, з'єднані у центрі, означають три галузі. Такою емблемою компанія хотіла показати своє панування на суші, у повітрі і в морі. Ні, Mercedes-Benz не виготовляють і не виготовляли літаки чи кораблі, але вони виготовляли двигуни для авіатранспорту та суден і здобули славу однієї з найкращих компаній у цих сферах. Тому ще на початку 20-го століття компанія обрала таке трактування своєму символу. Не завжди те, що ми бачимо, означає тільки те, що ми бачимо. Багато світових компаній закладають у емблеми приховані знаки та символи. І часто лише уважність допомагає розгадати їх.
Тренуйтесь. Мы ушанцы. До речі, ти свою місію Діда Мороза на ці новорічні свята вже виконав остаточно? Ну, по факту виконав. Ось він останній подаруночок. Тепер точно можна вважати, що місію виконано. Друзі, у нас є теж для вас невеличкий подарунок. Це історія про те, як за 20 хвилин можна вкрасти 5 мільйонів доларів. Як грабіжникам це вдалося? Як їм вдалося надурити поліцію? Про все це далі у нашому наступному сюжеті. У Стокгольмі відбулось пограбування, яке сколихнуло не тільки Швецію, але і весь світ. Справа в тому, що цей злочин було виконано в кращих традиціях голівудських фільмів, яке надалі увійшло в десятку найбільш зухвалих пограбувань за версією журналу «Тайм». Грабіжникам знадобилося всього 20 хвилин, щоб вкрасти 5 мільйонів доларів. 23 вересня 2009 року. Час 5:19 ранку. На дах сховища цінних паперів G4S сідає білий гелікоптер. З нього вибігають троє людей у чорних шоломах із автоматами в руках. Зловмисники бачать перед собою світлове вікно у вигляді скляної піраміди. Через нього грабіжники спускаються вниз прямо до операційної зали, де знаходиться 21 співробітник сховища G4S. Саме в цей час співробітники займаються підрахунком грошей, які надійшли напередодні з банків і магазинів столичного регіону. Злочинці наказують співробітникам сховища мовчати і не рухатися. Час 5:23. 4 хвилини після початку пограбування у місті піднята тривога. Поліція оточила будівлю, наказують бандитам здатися, але ті не реагують. 5:27. Грабіжники за допомогою вибухівки зламують сейфи з грошима, збирають їх у сумку. 5:28. Поліцейський спецназ штурмує будівлю сховища, ламає двері за допомогою спеціального тарану на першому поверсі. В цей же час грабіжники піднімають свою здобич вгору за допомогою мотузок. Потім піднімаються самі на дах, де їх чекає гелікоптер. 5:30. З даху сховища цінних паперів у небо здіймається гелікоптер із злочинцями, які забрали з собою 5 мільйонів доларів. Гелікоптер летить у південному напрямку на низькій висоті, щоб не бути поміченим радарами. 5:31. Поліцейські, які штурмували будівлю, піднімаються на дах. На даху нікого немає. Гелікоптер зі злочинцями в небі. 5:32. Поліцейські автомобілі кидаються переслідувати гелікоптер, який летить у небі. Але вже через декілька хвилин терплять фіаско, оскільки на одній з головних вулиць масштабне ДТП, яке перекрило рух. Пізніше стане відомо, що це ДТП сплановано злочинцями. Поліцейські автомобілі роз'їжджаються у різні боки. Але куди б вони не поїхали, усі дороги прилеглі до сховища завчасно перекриті металевими їжаками і дротами з шипами. Усе це теж передбачили грабіжники. 5:34. Передмістя Стокгольма. Поліцейські приймають рішення переслідувати злочинців по повітрю. Спецзагін поліцейських направляється до ангару з вертольотами. На дверях ангару вони виявляють підвішену сумку з написом «Вибухівка». Через це поліцейські гелікоптери не можуть піднятися у небо. 5:39. Гелікоптер з грабіжниками зникає з поля зору стокгольмської поліції. Кілька годин потому гелікоптер, на якому зникли злочинці, був знайдений кинутим у північному передмісті Стокгольма. Як з'ясується пізніше, сумка з вибухівкою виявилась лише муляжем. Представник центральної кримінальної поліції Ульф Йорансон заявив: «Це найнеймовірніший злочин, з яким я коли-небудь стикався. Вже зараз можна сказати, що наліт здійснили професіонали найвищого рівня». Ульф Йорансон вважає, що у грабіжників пілот був справжнім асом. Так точно сісти на маленький дах не можуть навіть лікарняні вертольоти, екіпажі яких спеціально тренуються у здійсненні складних посадок. Шведські поліцейські впевнені в тому, що у нальотчиків була своя людина у сховищі G4S, оскільки вони вдарили в той момент, коли в будівлі знаходилось максимум готівки. І зробити таке пограбування було неможливо без точного знання схеми будівлі і інструкції, за якими діють співробітники інкасаторської компанії. Пізніше в поліції заявили, що банда складається мінімум з 10 осіб.
Через рік злочинці постали перед судом. Пілот гелікоптера і один з нападників отримали по 7 років ув'язнення. Співучасник, який забезпечував грабіжників 7 картами і відповідав за безпечний зв'язок, 5 років ув'язнення. Бандит, який підривав двері сейфа, 5 років ув'язнення. Організатор, якого поліція вважає мозком операції, 5 років ув'язнення під вартою. Співучасник, який знайшов пілота для операції, 1 рік в'язниці. Чоловік, який спровокував ДТП, перекривши дорогу, 2 роки в'язниці. Троє осіб, які звинувачувалися в імітації мінування ангара з вертольотами і розтягуванні металевих їжаків на шляху поліцейських, виправдані. Суд не знайшов доказів їх причетності до пограбування. Друзі, ми продовжуємо. Доставка додому вважається небезпечним варіантом покупок в інтернеті. Ще до пандемії була проблема, в якому стані кур'єр привезе вам товар. А коли зараз онлайн-замовлення набирають ще більшої популярності, то недобросовісні продавці користуються довірою покупців. Як придбати техніку, не виходячи з дому, але при цьому не втратити свої гроші, дивіться в нашому наступному сюжеті в рубриці «Що почем». Останнім часом доставка додому набирає обертів все більше і більше, тим паче під час локдауну. Давайте будемо розбиратись, які секрети вона ж приховує. Наш експерт Михайло Шарков вирішив розказати нам, як купити побутову техніку під час локдауну, не виходячи з дому. А також відзняв на свій мобільний телефон, як його зустрічали в магазині, щоб показати нам із вами. Адже перед тим, як замовити будь-що в інтернеті, краще за все спочатку подивитися цей товар на власні очі. Ще раз в інтернеті смотрим, что-то определенное, может, ищите? А, сначала стиральная машинка прокипела, выгнали маски, сказал, что ну, застарится. Вы за наличку в рассрочку выйдете? Да, за, ну, карты. Ну, я понял. Можно зайти? Можно, да. Ну, по цене примерно 11-12 можно что-то подобрать. С инвертором, да, 10 лет гарантии на мотор. Есть ли более бюджетный вариант тоже с инвертором? А, доставка. По Киеву бесплатно? Выжгород. Не, мы в Выжгороде. Сколько там километров от черты города? Это 5, пускай? Ну, не более. Ну, мы то в самом начале. 90 гривен, грубо говоря, с заносом квартиры. Якщо ж ви все-таки вирішили зробити доставку додому, подивіться, будь ласка, чи є в цьому інтернет-магазині, чи в цьому взагалі продуктовому, промисловому магазині чи іншої тематики саме свої власні кур'єри. Якщо ні, вам пропонують агрегатні різноманітні сайти, то краще їх взагалі не використовувати. Найголовніший момент під час будь-якого замовлення з інтернету, звісно, це оплата товару. Оплату ви можете зробити лише трьома способами. Перший спосіб – це оплата карткою саме на сайті. Другий спосіб – це оплата готівкою кур'єру. І третій спосіб, який в нашій країні майже не використовується, це коли к вам приходить кур'єр разом з терміналом і ви можете оплатити карткою. Запам'ятайте найголовніше правило – ніколи, ніколи не відправляйте гроші на картку кур'єру, якщо у вас немає готівки. На сьогоднішній день я раджу не купувати взагалі техніку, якщо ви не можете перевірити її в магазині. Адже потім, коли товар потрапляє до вас додому, ви залишаєтесь сам на сам зі своїми проблемами та непрацюючою технікою. Якщо ж все ж таки ви купили техніку з доставкою додому, вам її привезли, перевірити ви лише можете тільки після того, як пройде час, на вулиці зараз холодно, занесли в будинок чи в квартиру, пройшов час, ви її ввімкнули, перевірили, але до цього ви вже підписали документи, що ви її отримали і претензій ніяких не маєте. І вам потрібно буде звертатися до сервісного центру. Але наш експерт рекомендує відразу телефонувати до магазину і вирішувати питання трошки іншим шляхом. Зателефонувати одразу до магазину і сказати: ми
ось тут отримали вашу техніку, і вона щось не працює. Іноді магазин може піти на поступ. Те ж саме стосується і обману. Якщо ви, наприклад, замовляли один товар, а привезли зовсім інше, або іншого кольору чи іншого бренду, обов'язково вирішуйте ці питання на місці у присутності кур'єра. Перед тим, як заплатити гроші і відпустити кур'єра, обов'язково передивіться ваш заказ. Якщо він хоча б на одну позицію не відповідає тому, що ви замовили, ви обов'язково телефонуйте куди, в те місце, де ви замовляли. Відчуття реальності. Друзі, в інтернеті можна знайти безліч порад, серед яких, наприклад, твердження, що банани здатні врятувати пригорілий посуд. Насправді, що з цього працює, а що ні, знає, бо перевіряла наша Анна Марія Поліщук. Любите банани? В інтернеті пишуть, що це не просто смачний плід, а й корисний у побуті. Ми перевірили найцікавіші лайфхаки з бананами. Проблема – банани. Для перевірки порад нам знадобиться бенгальські вогні, серветки, взуття, банани, таємність з пригорілістю. Бананова шкірка замість крему для взуття. Так радять використовувати банан інтернет-користувачі. Що ж, фрукт до рота, а шкірку на лайфхак. Проблема – взуття. Вирішення – бананова шкірка. Мені здається, що банан навпаки замастить взуття, і воно не буде блискуче, так як обіцяють в інтернеті. Відірвіть шматок бананової шкірки. Натирайте нею взуття. Взуття почало блистіти, але на ньому залишаються волокна, і вони прямо на нитках дуже явно прилипають. Приберіть бананові волокна серветкою зі взуття. Мені здається, він став навіть бруднішим, ніж був. Я б не радила. Часто посуд пригорає. В мережі пишуть, не потрібно жодних суперзасобів і губок для порятунку. Достатньо шкірки банана. Перевіримо. Проблема – пригорілість на посуді. Вирішення – бананова шкірка. Мені здається, що насправді пригорілість може відтертися звичайною водою, тому ми спробуємо це зробити спершу водою. Ні, водою нам не вдалося нічого відтерти. Пригорілість залишилась на місці. Пробуємо банан. Відірвіть шматок бананової шкірки. Натирайте внутрішньою частиною шкірки місце з пригорілістю. Доти, доки пригорілість не зітреться. Я спеціально спалила турку, щоб перевірити цей лайфхак. І він не працює. Вердикт – не працює. Новорічні свята минули, а бенгальські вогні залишилися? В мережі пишуть, можна провести експеримент, що здивує гостей. Банан, крізь який палає вогонь. Проблема – зайві бенгальські вогні. Вирішення – банан. Насправді це більше такий не лайфхак, а експеримент. Ну, мені чомусь здається, що він не спрацює. Візьміть кілька бенгальських вогників. Проткніть ними банан посередині наскрізь. Упс. Три бенгальських вогні в нас зламалися, і у нас вже перші труднощі з перших хвилин. Поправка. Акуратно проколіть вогниками банан посередині наскрізь. Сильно не надавлюйте, аби не зламати, як це вийшло у нас. Пішло. Він не спрацює, тому що бенгальський вогонь повністю намок. Запалюйте вогник. Покладіть банан на будь-яку поверхню.
Блін, він всередині горить. Все так красиво було в інтернеті. Ми ще спробували кілька разів, але вогонь так і не пройшов крізь банан. Єдине, що мені цікаво, що з ним всередині, тому що він горів дійсно всередині, але не вийшов назовні. Залишився слід від бенгальських вогнів. Ні їсти, ні лайфхак не вийшов. Вердикт – не працює. Банани краще їсти, адже жоден лайфхак, що ми перевіряли з ними, не спрацював. І не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам, ми перевіримо. Працюємо в команді кожного дня для вас. Друзі, традиційно під час новорічно-різдвяних свят колядують, посівають та щедрують. Ось гурт «Соловейки» завітав до шпиталю МВС. Які емоції там панували, розкаже наша Ахава. Доброго раночку, панове! Прокидайтесь разом з нами під запальні пісні! Наша валанка подністрянка Дністром била, ноги мила, Дністром била, ноги мила. Сьогодні дівчатка з гурту «Соловейки» завітали до шпиталю МВС привітати лікарів з новорічно-різдвяними святами. Дністром била, ноги мила, дай тонкий фартук замочила, дай тонкий фартук замочила. Поки увесь буденний світ ласує залишками олів'є та набирає зайві кілограми, є люди, в яких і на свята тривають тяжкі робочі будні. Хто сьогодні герої сьогодення? Ті, хто на передовій воює, і ті, хто лікує. Соловейки України, переможці фестивалю «Соловейки України», засновником якого є президентський фонд Леоніда Кучми «Україна», вирішили привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим лікарів і військових. Пустіть до печі погріти плечі! Що ти тільки напекла, неси нам до вікна, чи варень, чи зберіг, неси нам на дворі, щедрик, верник, дайте варень. Взагалі, колядки та щедрівки з засіваннями – це відголоски язицьких традицій, що були адаптовані з часом до християнських свят близько тисячі років тому. І вони сьогодні стали невід'ємною частиною унікальної української культури. Ці колядки відображають нам сьогодні поняття Різдва Христова, прославляючи Христа. Люди колядують, приносять радість не тільки в церкві, але і в людські оселі. Ми всі, як маленькі, так і дорослі люди, чекають цього свят. Бажаємо вам, нехай вас родить жито, пшениця і всяка пашниця. Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Теплі усмішки лікарів заховані під захисними масками, та їх очі розповідають про все, що на душі в кожного з них. Поза камерою головний лікар зізнався, що команда виснажена, бо через пандемію працює на 200%, і хвилини перевести подих просто немає. Дякуємо, що гурт «Соловейки» знайшли хвилинку, тому що ми зараз на передньому краї по боротьбі з ковідом, але колектив заслуговує привітання, і якраз в ці святкові дні нам дуже приємно, що нас привітали. Підняли бойовий дух. Так. Чому у вас такий поклик душі займатися такою прекрасною справою? Ми просто безмежно любимо нашу українську традицію. Ми її відтворюємо, відроджуємо і передаємо в наступні покоління. У великих містах, на жаль, ці традиції та звичаї відходять назад. Тому ми, сучасна молодь, яка хоче популяризувати українську культуру і традиції та доносити українську пісню нашим людям. Хто як не ми? Наступний рік буде гарним, щедрим, добрим. Всі матимуть гарне здоров'я. Сьогодні спеціально зібралися для того, щоб всім лікарям показати те, що нам не все одно на них, і подарувати їм щастя сьогодні. А тепер те, що найбільше люди люблять. Вони ці не знають, а знають останні слова. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся.
далі, друзі, буде Тетяна Бродська та її зірковий інстаток. Це мій блог спеціально для ранку у великому місті. Сьогодні я покажу вам, як зробити ідеальну фігуру і що витворяє на Мальдівах Оля Полякова. Сію, сію, посіваю, ось так щедро від душі привітав усіх в Інстаграм зі старим Новим роком Михайло Хома. Він же мегапопулярний дідьо. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте веселі і добріші. Христос народився! Славімо його! Нащо ж той пшеницею прямо обличчя? Будеш тут добрішою, а як же? Як зберегти після свят струнку фігуру? А не треба нічого зберігати. Просто беріть з собою всюди якусь подругу, яка вам завжди допоможе її підтягнути. В прямому сенсі цього слова. Такі лайфхаки роздає в Інстаграм відома українська телеведуча Леся Нікітюк. Так, Оля талію. О, да, отак держи. Ой, а нам тут розказують правильне харчування, спорт. Ага, дурять на кожному кроці ті зірки. Ну і як же на Мальдівах без української королеви ночі Олі Полякової? Так нещодавно співачка гайнула у відпустку з сім'єю туди ж. Правда, спочатку Олічку зустріли дощі, тож голих фото ще не було. Ну, поки в халаті, роздягатись буду повільно. Підписала свої перші знімки з відпочинку Полякова. Але тільки визирнуло сонце, як одразу. Ось вам, будь ласка. О, думаю, на Мальдівах нашу Олю запам'ятають надовго. І ще одна взагалі не сором'язлива дівчинка з апетитними формами. Просто підірвала днями всю мережу скандальна барбадоська співачка Ріана своєю гарячою фотосесією. У сексуальній червоній білизні власного бренду з сердечками на грудях. Вже до Дня Святого Валентина, до речі, друзі. Ого, а що так рано? Ти не єдиний мій Валентин. Прокоментували відео на сторінці Ріани. Блін, а після таких відео на мене хоч хтось буде тут дивитись? Чим ми гірші за жінок? Подумав, мабуть, нещодавно зірковий шеф-кухар, суддя, мастер-шеф Ектор Хіменес Браво. І виклав в Інстаграм свій оголений знімок у ліжку. Тут могла бути ваша реклама, підписав Ектор. Навіть я не знаю, що на тому місці рекламувати. На цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм і ставте лайки. Цілую, ваша Бродська. Друзі, далі у нас рубрика «Ранок королівських традицій». Давайте трошки поринемо і ознайомимося з цими традиціями. Новорічні свята вже потроху проходять, а ось новорічні декорації ще залишаються. До слова, у Англії королева Єлизавета ІІ не поспішає прибирати новорічні гірлянди, ба більше, забороняє торкатися їх аж до лютого. Це все через сімейні традиції. Так вона вшановує пам'ять свого батька. До речі, з чим, а з новорічними декораціями ми із королевою Єлизаветою солідарні. Бо інакше як пояснити усі ці новорічні ялинки в березні? Друзі, а також майте на увазі, за даними синоптиків UA, зараз у Києві мінус 9. В день каже, що буде мінус 6, а ввечері, знаєш скільки? 13. Так, мінус 13 та дрібний сніг. Друзі, бережіть себе, будьте дуже обережними на дорогах. А ми привітаємось з вами вже у вівторок, а далі – факти. До зустрічі.